наповнення відповідних баз системи виборів, якого би протоколу, тобто в тому числі і протоколі з поміткою уточнений, зобов'язана. Дякую за увагу, колеги. Петро Олексійович Порошенко набирає більше 53%, майже 54% голосів виборців. Юлія Володимирівна Тимошенко – 13%. Олег Валерійович Ляшко – 8,5%. Знаєте, що хоча у нас був 21 кандидат на пост президента України, в регіонах України, де відбулося голосування, Петро Олексійович Порошенко... Немає поки що, так, результатів? Добре. Так. Але, на мій погляд, всі дрібні порушення закону, які могли мати місце під час голосування вчора, 25 травня, жодним чином не вплинули на результати виборів і не можуть розглядатися як такі Центральною виборчою комісією. В цілому мені здається, що голосування на всій території України, крім, звичайно, Донецької, Луганської областей, пройшло спокійно, достатньо організовано. Якби, знову ж таки, не ці масштабні місцеві вибори, то взагалі причин для хвилювання і причин для занепокоєння Центральної виборчої комісії не було б ніяких. Ви ще вчора. Це ж таке, що так.